It's the English B channel. Open please our books, page 28 and 29. Сторіночка 28, 29. Сьогодні ми з вами працюємо з словничками і розмовляємо. speaking. І по-перше, відкриваємо словничок, переписуємо нові слова. Braid. Braid. Коса. Mustache. Вуса. Сильний. hardworking, Працьовитий. naughty, Неслухняний. rude, грубий, skinny, худий, slim, стрункий, weak, слабкий. Запишіть, будь ласка, слова до словничка. Дивимося Task 1, Завдання під номером 1, page 28, сторіночка 28. Look at the pictures on page 29 and answer the questions. Подивись на малюнки на сторінці 29 і дай відповіді на запитання. Remember, запам'ятай. What does she look like? Як вона виглядає? She is slim and beautiful. Вона струнка і гарна. What is she like? Яка вона? She's kind and friendly. Вона добра і дружелюбна. Отже, look like це вигляд. А she like, тобто, який в неї характер мається на увазі? Отже, будь ласка, роздивитесь малюночки і дасте відповіді на запитання. Who's bald? Хто лисий? Who's seen? Хто тонкий? Who's plump? Хто пухкий? Who's strong? Хто сильний? Who's got a mustache? Хто має вуса? Who's got braids? Хто має коси? Who's got long hair? Хто має довге волосся? Who's got a ponytail? Хто має хвостик? Who's hair is curly? Хто має кучеряве волосся? Whose eyes are brown? Чиї очі коричневі? Whose nose is big? Чий ніс є великий? Whose hair is blonde? Чиє волосся? Біле? Спробуйте розглянути малюночки і дати відповідь на ці запитання. Task 2. Working peers ask and answer more questions about the people in the picture on page 29. Попрацюй в парах, задай запитання і дай якомога більше відповідей про людей на малюнку на сторінці 29. One of you must close the book and answer your questions. Один з вас має закрити підручник і дати відповідь на запитання. Start like this. Початок має бути таким: Who's? Who's got? Who's? Використовуйте tall, skinny, brown hair, short, weak, blue eyes. Спробуйте, будь ласка, скласти запитання. Task 3. Copy the table and sort out adjectives into the three columns below. Explain your choose. Дивимося. У нас з вами є ось така таблиця зі словами. Ми зараз їх перекладемо, не хвилюйтеся. Маємо з вами. Позитив, тобто позитивні риси характеру. Негатив, негативні риси характеру, і маємо з вами positive and negative. Ті риси характеру, які можна віднести до позитивних і негативних. Отже, давайте спробуємо з вами: worried. Стурбований. Kind, добрий, selfish. Егоїст. Boring Нудний. Я допомагаю вам з перекладом, а ви самі відносите яку треба колоночку. Helpful. Корисний. Curious – Допитливий. Далі терплячий. Дружелюбний. Незграбний. Сором'язливий. Романтичний, лінивий, серйозний, трудолюбивий, спокійний, мужній, грубий, вічливий, розумний, дурнуватий, неслухняний і інтрастінг цікавий. Спробуйте, будь ласка, самостійно зараз віднести в ці три колоночки. Task 4. Complete these sentences, use the words from task 3. Ви маєте скласти речення, використовуючи слова з під номером 3. Подивіться на наших супергероїв. The Superman is. Супермен є. Перерахуйте його риси характеру, яким же він є. Санта Клаус є. Теж доповніть. Гаррі Поттер є. Міккі Маус продовжить речення. Сіндерелла – це в нас попелюшка, продовжить речення про неї. І шрек. Який же шрек. Буде дуже цікаво послухати ваші речення. Task 5. In group speak on the questions. В групах ви маєте обговорити запитання. What do you like? Як ти виглядаєш, так? І мається на увазі риси характеру. What are your classmates like? Як, е, які риси характеру, скажімо так, мають ваші однокласники? Будь ласка, перерахуйте. Task 6. «Bring a photo of your family to school. Принесіть фото вашої сім'ї до школи. «Work in pairs». Працюйте в парах. «Pupil ей. Describe the people in the photo». Учень A описує людей на фото. For example, наприклад, This is my це є мій, he іс, він є і так далі, тобто описує людей. Pupil B, Учень B, ask questions to find out more about your partner's family, задає запитання. Наприклад, how old is? Скільки років? What is там, яке його хобі? Where is now? Де зараз. What is favorite? Що полюбляє, які риси характеру має? Why is? Чому, наприклад, якщо ви назвете, що риса характеру нудний, наприклад, або цікавий, або грубий, запитуєте, чому? І так далі. Переходимо до великих робочих зошитів. In our workbooks, page 14, сторіночка 14, lesson 3. Read and stick the person. Прочитайте і поставте галочку, про яку людину йде мова. Наприклад, this is my uncle Tom. Це мій дядько Том. He's is tall, він високий. But he isn't plump, але він не товстенький. He's bold, він має лисину. він лисуватий. But he has got a mustache. але він також має ще що вуса. Отже, хто це? Ось він. Далі спробуйте самі. This is my aunt Linda. Це моя тітка Лінда. Вона висока, але не струнка. Вона має довге кучеряве волосся. Будь ласка, знайдіть і поставте галочку, де ж тітка Лінда. Task 2. Circle the correct words. My family is rather big. My parents' names are Victor and Susan. Our father works a lot. And we think he's. Hard working. He is very brave because he is a policeman. Our mother is a doctor, so she is very serious. People love her because she is very worried and clever. As our parents spend a lot of time at work, we must help them about the house. But my sister Dolly doesn't like doing the housework because she is. Lazy. She likes reading books and she even writes poems. Her friends think that she is a romantic girl. Dolly says that I am rude because we often argue about who must go shopping or do the washing up. Task 3. What do your parents look like? What are they like? Write five or seven sentences. Дивіться уважно. Ви маєте написати, як виглядають ваші батьки. Look-like. Да? Ми пам'ятаємо, що це вигляд зовнішній. What are they like? Що вони полюбляють? Напишіть 5-7 речень. Ну що ж, бажаю успіху! Напишіть самостійно і отримайте гарну оцінку. На цьому наш урок з вами завершено. Гудбай! Зустрічаємося в наступному відео.